прийшли наші партнери. Це Аркомен, Козачок, Закарпатський та Джуго. Доця виступила краще, ніж тато. Тато, на жаль, другу спробу завалив. Все чудово. Шикарна компанія, гарні люди. Все супер, все дуже круто. Учасники номером 185, Головоцюк Андрій, місто Київ, Ріка Росія, 1941. Щиро вдячний організаторам за те, що їм хочеться це робити. Свято для нас. Удачі всім!